У Берліні тривають тристоронні газові переговори щодо транзиту російського газу територією України. Хто бере у них участь і які прогнози? Розкаже Тетяна Логунова. Ці переговори анонсувалися як тристоронні і мали проходити у представництві Європейської комісії у Німеччині. Втім, туди делегації так і не доїхали. Усі перемовини зранку і до вечора йдуть тут, у Міністерстві економіки Німеччини. Спочатку це були зустрічі у двосторонньому форматі, потім перейшли до тристороннього. А ще пізніше до учасників приєднався і міністр економіки Німеччини Петер Альтмаєр. Мета зустрічі – досягти згоди щодо тривалості, обсягів і тарифів майбутнього транзитного контракту. Позиції сторін тут різні. Росія хоче підписання контракту на 1-2 роки, щоб за цей час добудувати газогони в обхід України. Єврокомісія та Україна наполягають на довготривалій угоді на 10 років з чітко визначеними обсягами транзиту газу. Прогнози щодо результатів теж різняться. Брюссель налаштований оптимістично. От що, анонсуючи зустріч, написав у соціальних мережах Марош Шевчович. З нетерпінням очікую наступного раунду тристоронніх переговорів щодо газу на політичному рівні цього четверга, 19 грудня. Настав час надіслати позитивний меседж ринкам і споживачам. Українська сторона песимістичніша у прогнозах. Офіційний Київ не раз заявляв, що допускає можливість зустріти Новий рік без нової транзитної угоди. Мовляв, сховища зараз наповнені газом, його вистачить до літа. Своїм козирем українська сторона вважає і рішення Сполучених Штатів ввести санкції проти газогону «Північний потік-2», які можуть відкласти реалізацію цього проєкту. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».